Вже місяць у Тернополі триває двомісячник благоустрою. Частину із запланованих заходів провели. Наразі, розповідають в управлінні житлово-комунального господарства, розпочинають облаштування і ремонти дитячих майданчиків та дворів. Уже очищені майже всі території зелені на прибудинкових територіях будинків житлових. Багато вже проведено робіт з обрізки, санітарної обрізки дерев чи гарників, посаджено багато зелених насаджень. От продовжується робота по очищенню підвалів і горищ. Прибирають також і прибудинкові території. От тільки в цьому питанні між комунальниками і ОСББ виникають певні непорозуміння. У нас є ОСББ, це будинки, які знаходяться не в обслуговуванні, не знаходяться в комунальній власності. У нас трошечки з ними є завжди якісь протиріччя. Саме в очищенні їхніх територій. Вони вважають, що територія прибудинкова є. В правилах благоустрою у нас є вже чітко визначена прибудинкова, прилегла і закріплена територія. Тому ми завжди на цьому наголошуємо. ОСББ в основному будинки новобудови, вони створюють навкруг себе огорожу і врахують, що ця територія, яка загорожена парканом, це тільки ця територія для обслуговування. Прилегла територія – це 15 метрів по периметру від будинку. Мешканці ОСББ повинні прибирати не лише територію, закріплену за багатоповерхівкою, але й прилеглу, наголошують в управлінні ЖКГ. Це стосується також і підприємств. Не закріплені ж ні за ким території у місті, комунальники прибиратимуть спільно із громадою. І вже в нас на даний час декілька таких територій, які в нас називаються нічийними, вже зголосилися і мешканці, і підприємці в центрі міста – очистили біля себе територію. Окрім того, обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» з 1 по 30 квітня розпочав свій місячник «Спорт для всіх. Спільна турбота», в рамках якого проводитимуть до ладу спортивні майданчики у місті. Долучатися закликають і тернополян.